З понеділка перекриють центральний проспект Луцька. В обласному центрі продовжать роботи з капітального ремонту проспекту Волі. У зв'язку з цим з 8 години понеділка 29 травня і до завершення робіт буде зупинено рух транспорту на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. Маршрутки та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець, об'їзд приватного транспорту вулицями Глушець та Коперника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня.